Село Верхній Майдан із древньою історією. І хоча офіційно перша письмова згадка датується 1717 роком, та поселення людей тут були задовго до цієї дати. Сьогодні це село налічує понад 1500 мешканців, переважна більшість з яких працездатного віку. Ідею про відзначення 300-літнього ювілею було запропоновано на сесії сільської ради кілька років назад. На ній же також було затверджено і герб села. Сьогодні ми з вами відмічаємо 300-річчя з моменту першої письмової згадки про село Верхній Майдан. Для мене документом, який легітимізував цю історію, було рішення сільської ради за 2002 рік, де було встановлено герб Верхнього Майдану, і на гербі Верхнього Майдану досі є цифри 17-17, це рік першої письмової згадки. На початку року ми громадою прийняли рішення, що будемо відмічати цей день 6 серпня. Це було прийнято десь, мабуть, лютий-березень. Готувалися, приємно, що долучилася вся громада, сільський голова, вчителі, сільська бібліотека, діти, учні школи, священник. Дуже багато ми зробили спільними зусиллями робіт, щоб сьогодні для села, в якому немає будинку культури, зробити справжнє свято. Ми дякуємо Надвірнянському районному відділу культури, який забезпечив прекрасних виконавців, які виступили для жителів Верхнього Майдану. Дякуємо живим музикантам, які скоро приїдуть. Буде молодіжний такий концерт, молодіжна дискотека. В селі досі немає будинку культури, тож до таких масових та гучних святкувань люди тут не звикли. Тому святковому концерту не завадила й негода. Через грозу кілька разів доводилось перервати урочисту частину. Та громада села знову і знову наповнювала сільський стадіон. На урочистості прибули також і гості, керівництво району, міста та депутати обласної, районної та Надвірнянської міської ради. Верхній Майдан – це перш за все один з населених пунктів Надвірнянського району, який колоритний своєю історією, який має свою культуру, свої традиції і звичаї, який представлений сильним депутатом Надвірнянської районної ради, головою бюджетної комісії Карманським Андрієм Івановичем. І, чесно кажучи, люблю всі населені пункти, але до Верхнього Майдана є особливе ставлення. І сьогодні, коли ми святкуємо 300-ліття від часу заснування даного населеного пункту, від першої письмової згадки, хотів би привітати все населення, всіх мешканців Верхнього Майдана, побажати їм міцного здоров'я, злагоди, достатку. Привітав громаду села також голова районної державної адміністрації, адже, за його словами, саме Верхній Майдан – одне із тих сіл, завдяки яким досі існують давні українські традиції. Вітання. Село Верхній Майдан одне з сіл Надвірнянського району, але зрештою сьогодні ми святкуємо ювілей 300 років від першої згадки даного населеного пункту. Але я десь подивився в Вікіпедії, ви знаєте, перші поселення тут були ще в 1284 році, тому історія цього села, історія поселень цього є досить вагомою історичною. І я думаю, це один з найперших населених пунктів Надвірнянського району. І люди, які тут живуть, підтримують традиції, підтримують свої історичні корені. Я дуже тим тішуся. Історія села не тільки древня, але й багата на події, особливо в період національно-визвольного руху в 20 столітті. Верхній Майдан для мене це є одне з найпатріотичніших сіл нашого Надвірнянського району, адже тут я часто буваю. Кожне Різдво ми приїжджаємо сюди, щоб вшанувати сотника Чайку, де загинули більше 100 бійців в 47-му році. І, до речі, в цьому році відзначається 70 років цієї битви. І так знаково, що в цьому році 300 років в селу, і 70 роковин того бою, і 75 років УПА. Тому Верхній Майдан – це є історичне село. Патріотичне село, я вважаю, це правильне село, яке буде розвиватися. Люди тут добрі, чесні і справедливі. Тому з днем народження, верхньомайданці, дякую вам, многих і благих літ. Говорили на святкуванні не тільки про минуле, але й майбутнє. За перспективним планом, Верхній Майдан повинен стати частиною об'єднаної територіальної громади з центром у місті Надвірна. І міський голова Зіновій Андрійович, будучи на святі, зазначив, що Верхній Майдан стане повноцінною складовою частиною майбутньої ОТГ. Більше переконаний. Саме село, яке сьогодні представляє працьовитих, талановитих, досвідчених героїв, які творять історію цього села. І більш чим переконаний, що сьогодні Надвірна, яка є центром міської об'єднаної територіальної громади, буде разом з тими селами, які в першу чергу все роблять для того, щоб і місто-село
дбайливо дбало про тих людей, які творять історію, про тих, які захищають і впевнено рухають українським селом і містом вперед. Андрію Івановичу неодноразово ми говорили про те, що Верхній Майдан є, був і буде в структурі об'єднаної територіальної громади міста Надвірна. Не обійшлось і без подарунків. Зокрема, сільській бібліотеці керівництво району від районної ради та районної державної адміністрації подарували ноутбук та принтер-копір-сканер, а помічник народного депутата Юрія Дерев'янка від народного обранця подарували комплект парт для шкільної їдальні. Загалом святкування тривало до ночі, і крім аматорських колективів, зі сцени лунали виступи колективів районного будинку культури та гостей з різних населених пунктів, які відгукнулись на запрошення організаторів заходу та відділу культури РДА, котрий в свою чергу також забезпечив якісний звук для урочистостей. І хоча проблеми в селі, звичайно, є, а це і дорожнє покриття на шляху до села, і зведення будинку культури, будівництво дошкільного навчального закладу та інші, цьогоріч принаймні на одну проблему повинно стати менше. Ще до опалювального сезону Верхній Майдан буде газифікований.